На даний час нам життєво важливе для ефективного ворога мавіки, а також аутели. Якщо є можливість, допоможіть, будь ласка, і долучіться до общої справи ворога на території нашої землі. Ну, понимаєте, сказати там ефективно боротися з ворогом, ну, такое. Да, запікаєш. Все, отлично. Добре. Дайте мавік. Це так і є. Ну, дайте мавік, потрібен. Це правда, що вони плюс-мінус розхідний матеріал? Це не плюс-мінус, це дійсно розхідний матеріал. Тому що, що стосується дронів камікадзе, вони в нас йдуть в одну сторону. Тобто вони безпосередньо ворога, скажімо так. Що стосується дронів мавіки, вони проводять аеророзвідку. Але в нас є величезна проблема, їх саде ворожий реп. Вони потрібні постійно, тому що в нас резерв постійно зменшується. Друзі, ви все чули. Ваш донат – це ваш крок до спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!